заяви Володимира Зеленського про те, що план перемоги України повністю готовий. Саме так він заявив в одному з своїх звернень. Я от лише коротку цитату. Немає, не може бути жодної альтернативи миру, жодного заморожування війни чи будь-яких інших маніпуляцій, які просто перенесуть російську агресію на інший етап. Нам потрібна надійна і тривала безпека для України, а отже усієї Європи, сказав Володимир Зеленський. Цей план він має представити президентові Сполучених Штатів Америки Джо Байдену, і вже зараз стало відомо, що цей візит і ця саме зустріч з Байденом відбудеться наступного четверга, 26 вересня. І потім також із кандидатом на пост глави держави, ще від команди, ну, це теж Джо Байдена, Камала Харріс, із Дональдом Трампом теж буде зустрічатися. Питання в тому, чому цей план досі не показують українцям. І як ви гадаєте, чи мали б спершу показати нам, а вже потім вести у Сполучені Штати Америки Трампу, Гарріс, Байдену і всім політикам цієї країни? Ви знаєте, мені здається, що у нас таке величезне захоплення якимись гучними назвами. Но є директиви до візиту президента України до Сполучених Штатів. Причому ці директиви цього разу мають такий несподіваний характер, тому що президент України хоче поділитися своїми думками про ймовірність закінчення війни не тільки з чинним президентом Сполучених Штатів, але й з кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів. Тому що ми розуміємо, що він може обговорювати з чинним президентом параметри нової військової допомоги, можливості цієї нової військової допомоги. Як має діяти Білий Дім, щоб посилити санкційний тиск на Російську Федерацію? Як має діяти Білий Дім з точки зору вторинних санкцій проти Російської Федерації? Які є можливості? Які є можливості щодо посилення співпраці України і НАТО? І тут це розмова на найближчі півроку. Тому що фактично адміністрації Джозефа Байдена залишилося півроку. З кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів, звичайно ж, президент України може обговорювати виключно загальні питання. Що б вони йому не говорили, це виключно декларації. Ось хтось з них переможе на виборах. Потім буде приймати справи від нинішньої адміністрації. Ті люди, які будуть обіймати посади державного секретаря, радника з питань національної безпеки, міністра оборони, будуть радитися із своїми попередниками. Будуть враховувати ситуацію в Конгресі. Є у них більшість, немає у них більшості. Будуть враховувати бюджетну ситуацію. Які є гроші, які є можливості. Будуть враховувати, яка зброя на воєнних складах. Що можна зараз віддати, чого не можна віддати. Будуть враховувати особливості зовнішньої політики Сполучених Штатів. Наскільки можна йти на таку серйозну конфронтацію з Китаєм, коли мова йде про вторинні санкції. А з Індією, з якою Сполучених Штатів, скажімо, там, стратегічне партнерство, а з іншими державами глобального півдня. Все це буде відбуватися приблизно через 2-3 місяці після того, як новий президент Сполучених Штатів почне діяти. Тому що на цю передачу справ і на розуміння його новими співробітниками, а це будуть точно у всіх нові співробітники, як діяти в такій ситуації, піде не кілька тижнів, кілька місяців. І десь приблизно у червні наступного року адміністрація зможе активно діяти. Ну, це реальність. А якщо згадати, що потім будуть канікули, вибачте, за прозу життя, то вересень 2025 року, коли вони точно усвідомлять, як їм рухатися. До цього моменту вони будуть до певної міри підтримувати статус-кво, який буде таке. Тобто допомагати Україні, щоб Росія не могла там далі просуватися, тиснути на Росію, але дуже обережно при визначенні стратегічної лінії. Хто б це не був, Камала Гарріс чи Дональд Трамп. Камалі буде, звичайно, легше, тому що вона буде продовжувати політику свого попередника в будь-якому разі загально. Трампу доведеться визначити, яка у нього лінія. От ми бачимо, що він, в принципі, хоче розмовляти про мир не з Зеленським, а з Путіним. Про це говорить навіть його син. Про це сам Трамп неодноразово говорив. Значить, який можна запропонувати план перемоги людям, які визначаться своєю реальною не позицією, а можливостями, тільки через мінімум півроку, максимум рік? Ну, просто давайте реально дивитися на політику. Реально. Не з точки зору наших бажань, а з точки зору реалій.
Але те, що президент України і чинний президент Сполучених Штатів можуть говорити про параметри дій найближчі півроку, не про параметри миру, про параметри війни. Ну, це теж для мене абсолютно очевидно, але це директиви. Директиви до візиту. Їх вирішили назвати планом миру. Мені абсолютно, чесно кажучи, байдуже, яким чином президент називає документи. Якщо йому подобається назва «План перемоги», окей, хай буде «План перемоги». Я ж не проти. Просто ми маємо розуміти реальну ситуацію. Те, що я вам перераховую, в принципі, це пункти плану, про які говорять там в Офісі президента України, про напрямки. Наскільки це потрібно показувати українцям, якщо мова йде про конкретні цифри воєнної допомоги? Про те, скільки потрібно танків, ракет, снарядів. Ну, я не думаю, що нам нужно, потрібно це з вами знати, тому що це має бути секретна інформація на рівні Міністерства оборони. Наскільки нас цікавлять, яким чином досягти перемоги загальних речей, так що ми без Офісу президента цього не знаємо. Ми не знаємо, що нам потрібна більша військова допомога, що нам потрібна економічна допомога, особливо перед зимою, яку вже називають в ООН найбільш тяжкою зимою в історії України у зв'язку з ситуацією з генерацією. Ми не знаємо, що без вторинних санкцій Росія може воювати довгі роки, тому що в неї буде потенціал, на неї треба більш серйозно тиснути і працювати з країнами глобального півдня. Для цього, щоб це розуміти, не потрібно бути співробітником Офісу президента. Можна просто дивитися телевізор, навіть марафон. Я не кажу там інші телеканали. От. Але вибачаюсь. І в будь-якому разі рішення про закінчення війни будуть ухвалювати не Джозеф Байден, а Володимир Зеленський, а Володимир Зеленський і Володимир Путін. Це очільники ворогуючих держав. Мир укладається не між Україною і її союзником, а між двома державами, які ведуть між собою війну на смертельне виснаження. Принаймні, таку війну проти нас веде Російська Федерація. І таку війну ми маємо вести проти Російської Федерації, якщо захочемо побачити колись, не восени цього року і не восени наступного, а колись світло в кінці воєнного тунелю. Поки що у нас є тунель, і це непогано. Тому що раніше і тунелю не було. Але до світла, ще довгий час. І Росія робить все можливе, щоб знищити всі електростанції, які можуть подавати світло в кінець цього тунелю. От в чому ще проблема. Пане Віталій, ви окреслили справді доволі аргументовано, коли можуть розпочатися реальні перемовні процеси. По суті, рівно через рік, коли... Я сказав не реальні перемовні процеси, а реальні дії адміністрації Сполучених Штатів з точки зору її підходу до про проблеми. Я взагалі не вважаю російсько-українську війну процесом, який закінчиться перемовинами. Я тут просто одразу згадав нещодавно цитату Кирила Буданова на Ялтинській конференції, Ялтинської європейської стратегії. Та? Він якраз і говорив про те, що, ну, на його думку, Російська Федерація може якимось чином змінити або призупинити бойові дії в кінці 2025 року або на початку 2026. І справді, якщо виходити з вашого прогнозу, коли розпочнуться якісь дії реальні, умовно, у вересні 2025-го, то справді десь за оптимістичними прогнозами на кінець 2025 року, початок 2026-го можуть бути перші результати. Ну, генерал Буданов взагалі-то говорив ще, що в будь-якому разі це має колись закінчитися, тому що сил не вистачить рано чи пізно у нас чи у Росії. Але, по-перше, ми не знаємо коли. Це все ж інформація розвідувального характеру, яка змінюється з кожним новим ешелоном воєнної допомоги чи з кожним новим ударом по складу в Торопці. Ось ударили ми складу, по складу по Торопці. Може це мінус 3 місяці на годиннику війни, а може мінус 6 місяців. Але знову таки ми не знаємо, від чого віднімати ці 6 місяців. Від наступних 6 місяців чи наступних 6 років. Може війна, яка мала продовжуватися наступні 6 років, тепер позакінчиться через 5,5. Але що, це погано? Ні. Чим більше ми знищимо таких складів, чим швидше буде шанс замороження війни. Це перше. Друге. Коли президент говорить, що він ніколи не погодиться з ніяким замороженням війни, це абсолютно державницька позиція. Але ця державницька позиція має бути сприйнята не нами, а президентом Росії Володимиром Путіним. От як Зеленський нав'яже Путіну інший варіант, окрім замороження війни, якщо виникне ідея такого замороження? Це ж теж хороше питання, на яке потрібно знайти якусь відповідь, як ви розумієте. Я теж хотів би її знати.
От ви згадали про Торопець. Справді, яскраве відео, яке усі ми бачили в телеграм-каналах. Різна інформація. Десь навіть гуляє цифра, що там могло зберігатися до 40% російських іскандерів. Знову ж таки, точної інформації не маємо. Але тим не менше, як ви гадаєте, ось ця ситуація? Очевидно, що президент Зеленський далі буде наполягати на тому, щоб американська далекобійна зброя або ж британська далекобійна зброя з американськими елементами ми могли її використовувати по території Росії. Це може стати, скажімо так, ще одним аргументом, який таки перехилить шальки терезів, і наші партнери погодяться дати дозвіл на такі удари? Я хотів би з цим взагалі погодитися, що ми демонструємо, як можна знищувати російський воєнний потенціал, а таким чином спонукати Росію до примирення, до замирення, не до миру. Але я не можу вам відповісти точно на це питання. Ми ж бачимо, який складний процес іде. Міністр закордонних справ Сполучених Штатів і Великої Британії зустрічалися у Лондоні, приїздили до Києва, зустрічалися з президентом Зеленським, президент Сполучених Штатів зустрічався із прем'єр-міністром Великої Британії. Здавалося, потрібно прийти до якогось висновку. Але тепер говорять, що якраз там наступного тижня на сесії Генеральної асамблеї ООН західні лідери знову будуть обговорювати питання, як діяти в цьому напрямку, як допомагати Україні. Я не знаю, з чого вони виходять. З політичної цілеспрямованості чи з інформації власних розвідувальних служб, в якому разі Росія застосує ядерну зброю. Ми ж не знаємо цього. І наскільки ця інформація про можливість ядерної війни може бути реальною інформацією розвідувальних служб, а наскільки блефом Росії для того, щоб утримати західних союзників від таких рішучих кроків. Це теж важливо зрозуміти. Важливо зрозуміти, якою кількістю ми ракет цих, в принципі, можемо розпоряджатися. І, звичайно, я знову-таки не хотів би знати цієї кількості, я просто кажу про сам предмет розмови. Щоб знати, чи не закінчаться ці ракети так швидко, що ми не зможемо з одного боку знищити достатню частину російського воєнного потенціалу, а з іншого, скажімо, не зможемо застосовувати таку зброю, якщо у нас буде потреба для ударів по окупованих територіях. Багато питань військово-технічного характеру, насамперед, які потребують з'ясування, і я не вважаю себе військовим експертом, який має відповідати на ці питання. Якщо ви спитаєте мою особисту думку, я, звичайно, за те, щоб Росія зазнавала ударів будь-яким типом зброї, щоб Україна сама вирішувала, яка зброя має використовуватися для ударів по Росії. Я вважаю, що якщо війна не буде перенесена на територію Росії, вона не закінчиться. От ми знову вже говорили про перемовини. Я весь час пропоную іншу схему взагалі розуміння ситуації. Ось обидві армії виснажуються. Вони стоять одна проти іншої. На якійсь лінії зіткнення, де продовжуються бої. Жодна з армій далі не просувається. Жодних перемовин немає. Раз там на місяць, на два, на півтора, Росія влаштовує масовані ракетні удари по Україні. А Україна б'є по Росії, скажімо, західною зброєю. От уявіть собі таке життя. Миру немає. Путін не хоче миру. Він говорить, почнемо перемовини, коли виведете війська звідти чи звідси, демілітаризуєтеся, денацифікуєтеся. Про як папуга продовжує все говорити. Ми живемо в такому стані. Демобілізації немає. Мобілізація продовжується. Люди продовжують потихеньку виїжджати, не розуміючи, які у них тут перспективи, потихеньку повертатися ті, які там не можуть знайти собі місця. Інвестицій немає. Європейського Союзу немає. До НАТО приймуть, коли закінчаться воєнні дії. Проходить п'ятий саміт миру. Всі з нами погоджуєтесь. І ми перетворюємося на таку імпровізовану сіру зону. Нас всі хочуть бачити в Європі і в НАТО хочуть. Коли все закінчиться? А він не закінчився. Ще 350 конференцій, розмов, ударів по Росії. І він точно зрозуміє, що йому не перехилити ваги терезів на свою користь. І почне перемовини про мир. А він не починає. Що нам робити? Ми отак живемо. Що нам робити? 24-й рік спливає, 5-й, 6-й, 7-й, 8-й, 9-й. Ті люди, яким зараз по 15, по 16 років, мобілізуються. Їхні батьки продовжують служити. Далі що? Це ж питання, на яке треба шукати відповідь. Чи є в мене відповідь на це питання? Є. Я вважаю, що Північно-Атлантичний Союз має запросити нас до НАТО.
без періоду закінчення воєнних дій і дати гарантії безпеки для цієї території, яка знаходиться під контролем легітимного українського уряду, погоджується ще з тим, що територіальна цілісність України буде відновлена політичним або силовим шляхом, коли для цього дозріють об'єктивні умови. Крапка. І це означатиме для мене, що війна закінчиться, що Путін не посміє воювати з НАТО. Я говорив один популярний політик, я вам це не обіцяю, я вам це гарантую. Але оскільки західні політики притримуються іншої точки зору, ми в тій ситуації, в якій ми є. Пане Віталію, а ви згадали про приїзд Блінкена, про перемовини в Лондоні. Багато розмов і там статті, зокрема в Політіко, стосовно того, що, грубо кажучи, на зустрічі з президентом Зеленським, ну ми цього не знаємо. І на обговоренні операції на Курщині був присутній Валерій Залужний, який теоретично міг задавати питання про її доцільність. І таким чином... Це точно не функції посла України у Великій Британії. Це зрозуміло, але знову ж таки, Залужного на цій зустрічі не бачили, бачили на Київському вокзалі, але бачили і фотографію Блінкена з журналістом Бутусовим, який дуже часто серйозно критикує українську військову стратегію. Таким чином, в західних медіа, мені так здається, що десь закрадався сумнів стосовно того, чи все правильно на даному етапі робить українське керівництво. Як ви зчитували цю інформацію? Я думаю, що коли спілкуються між собою керівники союзницьких держав, вони обговорюють як свої погляди, так і погляди партнера, щось радять. Партнер з чимось погоджується, з чимось не погоджується. Це є нормальні стосунки. Ненормальні стосунки – це як з Росією. От зроби, як я сказав, вижени того, кого я хочу, і призначить того, кого я хочу. Як ви пам'ятаєте, Росія свого часу навіть міністрів закордонних справ і оборони нам призначала за часи Кучми і Януковича. Так, що ми знаємо ці всі історії, фокуси. Але я думаю, що нічого особливого в тому, що у американського керівництва може бути свій погляд на дії Росії, українського політичного і військового керівництва, теж немає. Ну, вони ж весь час сперечаються. Пам'ятаєте, як Залужний сперечався з генералом Міллі? Чи може там генерал Сирський сперечатися із своїми американськими колегами? До речі, ви щось чули про контакти генерала Сирського з нинішнім очільником Комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів? Публічно? Так. Ну, бачите, значить, цього каналу взаємодії зараз немає. Це чим може бути пов'язано, на ваш погляд? Ну, можливо, з тим, що українські військові от на цей період не узгоджують своїх тих чи інших дій своїми американськими колегами. Конкретне питання що є в нас. Що контакти йдуть на рівні міністрів оборони. Угу. Тобто політичні більше, так. Є так. Запитання в наших коментарях, питання пану Віталію. Чи можемо ми перемогти ворога, який за чисельністю переважає нас у 4 рази, якщо ми матимемо, ну, образно кажучи, 300 F-16 та сотні ракет «Томагавк»? Ну, ви знаєте, чудо зброї з людства ще не вигадали. Ми можемо, звичайно, мати величезну кількість зброї, але знову таки, звідки нам взяти це 300 F-16 і сотні ракет? Томагавк, давайте жити в реальному світі, скільки у нас є, F-16 їх точно не 300. І ті ракет Томагавк у нас не 300. От, їх взагалі у нас немає. Так що питання не в тому, як ми можемо перемогти ворога при наявності того арсеналу, про який ви мрієте, а питання в тому, як Україні вижити у війні. Я все ж таки хотів би точні дієслова використовувати. Вижити у війні при наявності того арсеналу, який у нас є. Чи може це буде? Може. Якщо ми проводимо оборонні заходи, або проводимо наступальні операції, які пов'язані з ефектом несподіванки для ворога, значить ми маємо менші жертви по відношенню до ворога. І таким чином ворог вичерпує свій мобілізаційний потенціал. Раз. Швидше, ніж ми. Друге. Для російського керівництва проведення загальної мобілізації є соціально неприємним фактором. Ви бачите, що Путін уникає цієї мобілізації. Замість того, щоб мобілізувати стільки військовослужбовців, скільки потрібно, щоб поставити крапку на існуванні української держави вже в 2025 році, платить гроші людям величезні, які потребують бюджету. І значить для нього все ж таки знищення цієї України у 2025 році, про яке він має мріяти, все ж таки є не таким, я б сказав, фанатичним фактором, заради якого він готовий пожертвувати соціальною стабільністю. Ми подивимося, як це буде далі. Але поки що всі ці 2,5 роки
Путін не бажає проводити заходів, які викликали б серйозне незадоволення суспільства, чи переконали б росіян, що у них справжня війна. Його ж ідея довести росіянам, що війни немає при будь-яких обставинах. От згадайте, що він зробив, коли українські війська увійшли на територію Курської області. Ви пам'ятаєте, що? Ну, мовчав про це. Ні, ну мовчав. Ага. Що він зробив? В Баку поїхав. Він полетів до Азербайджану. Угу. Ми це з вами, мені здається, обговорювали. Так. До Азербайджану обніматися з Ільхамом Алієвим. А чому? Тому що якщо війна, то керівник держави повертається до країни керувати збройними силами. Верховний головнокомандувач. А коли якийсь інцидент на кордоні, який не вартий уваги Верховного головнокомандувача, то він їде з візитом. Я вас хочу переконати, що після цієї війни на Курщині, коли вона перейшла на Курщину, він просто зняв трубку телефонного апарату і сказав: «Ільхам Гейдарович, я прилечу к тебе на пару часов, підготовь там якісь документи, ти ж мій друг». Ну і Ільхам Алієв вирішив не відмовляти своєму важливому зовнішньополітичному партнеру. Ось так це було. Значить, йому потрібно, щоб росіяни бачили, все йде по плану. Навіть коли українські війська потрапляють на територію Росії, встановлюють контроль над регіонами в Російській Федерації, над районами в Російській Федерації, росіяни мають бути переконані, що війни немає. А мобілізація – це війна. Хіба ні? Так що це для нього проблема. І це також говорить, що у нас є перевага. Тому що кількість людей, яких він може озброїти, вона обмежена ось цим мотивом, а їх ще потрібно вчити. Але я от хочу уточнити, ми ж бачимо, як, що відбувалося в російському суспільстві за час повномасштабного вторгнення. Були надії в перші тижні та місяці, що там протести, громадянське суспільство в лапках, звісно ж, в Росії. У кого були надії? Президента Зеленського, який звертався напередодні вторгнення російською мовою до росіян. І в частини українського суспільства ці надії Президент ще Зеленський теж були. Бачив російське суспільство зі сцени клубу веселих і знахідливих. Бачив цю аудиторію, яка йому завжди зустрічала його і як гравця в команді клубу цього, і як шоумена оплесками. Він бачив цих людей, він був при світлі рампи, вони були в темряві. Що він знає про цих людей і про їхній менталітет? Він ніколи з ними не зустрічався, реально. А люди, я ніколи не мав на цих сподівань, як ви знаєте, тому що я прожив в Росії 25 років, і я точно розумію дві речі. Перше, відновлення імперського статусу є об'єктивним імперським інтересом Російської Федерації. Тому що без цього відновлення, тобто без загарбання України, Росія ніколи не стане серйозним світовим гравцем. І це розуміє російське політичне керівництво, і це розуміє російський народ. Це об'єктивний інтерес, не суб'єктивний Путін. Ці люди вже програли цивілізаційну боротьбу з Штатом і Китаєм. Для того, щоб бути реальною силою, їм потрібні кордони 91-го року. Це не їхнє якесь бажання, божевілля, як тут люблять говорити. Це об'єктивна необхідність, їхня, не наша. От, і тому російське суспільство, воно просто розуміє, що його президент йде тим шляхом, на який воно розраховувало з 1991 року, з першого дня, коли зник Радянський Союз. Я завжди чув в Росії одне і те ж від будь-яких людей, консерваторів, лібералів, що коли цей червоний прапор, вони бачили, як він спускається з флагштока, вони казали, що у них просто серце стискалося. І я їм казав, та чому ж? Там же ваш російський прапор з'явився, це ж червоний прапор комуністів. Нащо він там був? Це ж ганчірка. Це ж не ваш національний прапор. А їм не потрібен був національний прапор. Їм потрібен був прапор імперії. Тому я ніколи не чекав від них протестів. От та кількість людей, яка виходила протестувати проти анексії Криму у 2014 році, їх, до речі, було немало, у Москві, так? Це максимум людей в Росії, які мислять категоріями цивілізованої європейської держави, а не категоріями імперії. Всі інші росіяни розуміють, що Володимир Путін працює на їхнє благо. Бо вони програли цивілізаційне змагання. Нічого не виробляють реально серйозного. Нічого не створюють. Вони можуть тільки лякати інших. А скажіть, будь ласка, як ти будеш лякати європейців, коли в тебе немає танкової армії в Ужгороді? Навіщо Сталіну
потрібно було заходити в Закарпаття. Ви що думаєте? З любові до українського народу? Ні. Тому що він перетнув Карпати і поставив там свої армії, де в нього пряма дорога на Європу. На Відень, на Братиславу, на Будапешт. Путін хоче бути Сталіном. А зі Львова на Краків, Варшаву і так далі? Ну, знаєте, Львів був окупований вже 39-го року. І здавалося, що на цьому все. Але ж коли радянські війська прийшли в Закарпаття, це ж було просто сюрпризом для всіх, і для союзників, і для влади відновленої Чехословаччини, яка вже там свої інституції розташовувала в Ужгороді і інших містах. І це точно не заради українського національного єднання. Ви ж розумієте, як Сталін ставився до українців. Він просто використовував український народ заради своїх мерзенних імперських амбіцій. От що він хотів. Ну і, звичайно, ви праві. Зі Львова можна багато куди теж потрапити по прямих дорогах. Це очевидно. А з Одеси, чому це всім потрібно? Можна контролювати Чорне море набагато більш серйозно, ніж з Криму. Тому що це торгівельні шляхи. А що от вам їхня логіка. Тобто це не буду так говорити, це держава і народ, які завжди стверджувалися за рахунок того, що вони лякали і принижували інших. І чим ближче маньяк до своєї жертви, розумієте, чим ближче, тим більше жертва має боятися. От вони зараз, ми фактично, тому що ми існуємо, ось у нас така велика, якщо хочете, якщо говорити там простою мовою, велика квартира, а вони, значить, по той бік. А за нашою квартирою їхня потенційна жертва. Вони хочуть просто вдертися в нашу квартиру і з нашої квартири стукати в стінку до цієї жертви. Я до тебе доберуся, я до тебе доберуся. Як мужик після російської водки, знаєте, на якійсь гулянці. Оце воно, доберуся. А виходить, що він стукає в нашу стінку, а ми його перепринесемо стукати, бо ми тобі весь торопець відстрелимо. Неприємно. Якщо слухати прогнози і експертну думку Віталія Портникова, то, в принципі, важко не погодитися з тим, що підстав завершувати війну і погоджуватися на будь-які мирні перемовини, мирні плани, які має пропонувати і хоче пропонувати наша влада, у Путіна нема. Ну, тобто, чому йому це робити? Він веде війну, все нормально, живуть. Ми там думали, що вони загнуться, не загинаються. А що може статися, пан Віталію, якщо Путіна не стане, якщо його приберуть, якщо він вмре, ми, в принципі, цей варіант розглядаємо. Це глобально повпливає на позицію Російської Федерації щодо нас? Я все ж таки хотів би сказати, що є набагато більш чітка формула, як примусити Росію до миру. Це зупинити Росію на лінії зіткнення, не дати їм можливості більше просуватися. Це показати, що всі їхні удари по нашій інфраструктурі не приводять до масового відтоку населення. Ось зараз вже журналісти запитують, я бачив інтерв'ю очільниці представниці Єврокомісії, чи готова Європа приймати нові мільйони українців. Значить, ми про це розмірковуємо. Значить, якщо цих нових мільйонів не буде, і ми переживемо цю зиму так, як переживали попередні, то це буде знову демонструвати, що у Росії не так багато можливостей винищити цю державу, перетворити її на інфраструктурну пустелю. Значить, якщо буде глухий кут на фронті і глухий кут у знищенні української інфраструктури, і водночас Росія побачить, що вона більше витрачає грошей на війну, ніж може собі дозволити, а результату ніякого немає, ось це вам шлях до закінчення війни. Для цього абсолютно не потрібно, щоб хтось помирав, чи хтось оживав. Щодо самого закінчення терміну правління Путіна, я весь час нагадую вам, я вам розповів неодноразово, що це чекіський режим. І бажання відновлення імперії – це не особисте бажання Путіна. Це бажання усієї цієї корпорації, яка називається Федеральна служба безпеки Російської Федерації. А раніше називалася Комітетом державної безпеки Радянського Союзу. Ця корпорація виграла боротьбу за владу в Радянському Союзі. А отримала владу в результаті в Росії тільки. Влада в Радянському Союзі практично в неї з рук випала, тому що колишні Радянські Республіки проголосили свою незалежність. І тепер її важлива мета – виправити цю, як вони називаються, це в своїх колах, помилку 1991 року. Це завдання Путіна, але це може бути завдання його спадкоємця також. Інша справа, що спадкоємець може інакше діяти. Він дійсно може думати про якесь замирення, примирення. Він може думати, що він буде дестабілізовувати Україну за допомогою якихось там диверсій. Він може думати, що він буде купувати українську еліту
і західну. Тобто він може повернутися до допутінської політики, яка теж є дуже небезпечна, як ми розуміємо. І ми бачимо, наскільки ця політика навіть зараз здійснюється Кремлем по відношенню, скажімо, до Грузії. Чи може так бути по відношенню до України без Путіна? Навіть із Путіна може бути, повірте мені. Так що це теж небезпека, яка для нас всіх існує. Але я знову таки, я не став би пов'язувати це із особистістю в Кремлі. От у нас є бажання російського народу відновити свою імперію. Нам потрібно поставити цей народ, не Путіна, а російську державу і російський народ в ситуацію, коли вони побачать, що більше вони нічого досягти не можуть. Не можуть об'єктивно. А тільки втрачають. Якщо ви просто перемалуєте людей і гроші весь час в цій м'ясорубці і нічого не відбувається, повірте мені, що навіть при російській упертості вам доведеться робити логічні висновки. І, до речі, я вважаю, що те, що пропонує президент Зеленський нашим союзникам, те, що ми обговорюємо як план перемоги, це дорога якраз в цей бік. Чим більше буде зброї, тим більше у нас можливості їх зупинити. Чим більше буде посилюватися санкції проти Росії, тим більше вони буде прогалено бюджеті, і тим менше буде можливостей мілітаризувати економіку. Чим більш серйозним буде діалог з країнами глобального півдня, тим більше буде шансів, що вони будуть менше Росії допомагати. Це все правильно. Я просто не кажу, що все це легко здійснити. Я вам просто кажу, що от є ці три необхідні умови. Пане Віталій, і все. Пане Віталій, ще одна тема важлива, яку хочеться з вами вже на завершення нашого сьогоднішнього ефіру проговорити. Ми усі цього тижня слідкуємо за тим, як Ізраїль по суті, ліквідовує терористів Хезболи у Лівані. Спочатку вибухали пейджери. На наступні дні, коли вже були поховання тих, хто загинув від вибухів пейджерів, почали вибухати рації, далі батареї літіонові в автомобілях, в мотоциклах і так далі. Насправді, якщо говорити з точки зору військової праці, я думаю, що увесь світ вражений тому, як це вдалося ізраїльтянам. Але я хочу тут сформулювати питання по-іншому. Ми живемо у своїй війні, і у нас свій супротивник. Чи можемо ми очікувати, що наші західні партнери можуть таким чином так само допомогти? Адже ми знаємо, що Росія далі закуповує телефони в обхід санкціям. Водночас я розумію, що репутація корпорації Apple – це не будапештська фірма, яка виготовляє пейджери, які потрібні лише Хезболі, напевно, в цьому світі. Багато що може купувати російська армія. Ви знаєте, ви от коли це говорите, ви, звичайно, лестите моєму внутрішньому самолюбству як людині єврейського походження, коли ви розповідаєте мені про цю операцію. Я думаю, от, бачите, таке можливо навіть. Але я інше бачу ще. Я бачу, як міжнародне співтовариство засуджує Ізраїль, який, до речі, не взяв на себе ніякої відповідальності за ці дії. Чому засуджує? Тому що це не вибіркова дія, спрямована відразу на велику кількість людей, і яка може спричинити, звичайно, серйозні проблеми для тих, хто знаходиться з ними поруч і не має ніякого відношення до діяльності терористичних організацій. І, як бачите, Ліван зараз на цьому спеціально акцентує увагу. Вони показують не похорон бойовиків, а похорон дітей, дівчини, яка загинула в результаті цієї операції. Це абсолютно очевидні речі, мені здається. І ви розумієте собі, що те, що може дозволити собі на Близькому Сході Ізраїль, і те, це не так просто, тому що його засуджує Верховний комісар ООН з прав людини, керівник європейської дипломатії, всі ці чи високопоставлені, чи генеральний секретар ООН, всі засуджують, всі. То це ніколи в житті не зможе собі дозволити ані Сполучені Штати, ані європейські країни, коли Верховний представник Євросоюзу по міжнародній політиці засуджує Ізраїль, уявіть собі хоч одну європейську країну, яка сама буде організовувати таку операцію. Та ніколи в житті. Це просто неможливо за визначенням. Тому ми можемо таке організовувати без всякого сприяння будь-кого. І знаючи, що наші союзники, якщо вони доведуть нашу участь, вони будуть нас засуджувати. Так, як Ізраїль. Значить, нам потрібно просто вирішувати, йдемо ми цим шляхом. Чи ні? Розумієте, Ізраїль же може сам собі зброю виробити. Він все ж таки не залежить від західних постачань так, як ми залежимо. Ну,
Ви нас засудили, ми це прийняли до відома, це взагалі не ми, і до побачення. А України інша ситуація. Можливо, це, по-перше, варто подумати про військово-промисловий комплекс український. Розумієте, якщо ми вже дивимося на Ізраїль, то Ізраїль виробляє зброю. І це теж частина нашого майбутнього. У нас має бути своя зброя, щоб ми ні у кого не питали, що нам робити. А якщо ви хочете запитати у європейських союзників, а ви нам допоможете зробити таку операцію, як Ізраїль? Вони кажуть, ви що, сказилися? Що? Яку операцію? Де як ви собі це уявляєте? Та величезна кількість людей, що підірвалася, поруч з ними мирне населення. Та ви що? Та це ж буде військовий злочин. Нас будуть до суду міжнародного кримінального в Гаазі викликати. І на відміну від Путіна нас видадуть. Так що ви про це подумайте. Тобто максимум відімкнути сайбертрак Рамзану Кадирову. На що вони можуть піти? Ні, на це, ну, звичайно. Тільки що Рамзан Кадиров в цей момент був один в кабінеті і не ділився своїми переживаннями з сином, а то сину доведеться йти до психотерапевта, а це проблема досить серйозна для людей, які поважають права людини, що дитина в такому негуманному стані знаходиться. Дякую, Віталій. Але це серйозна насправді проблема. Я ще раз скажу. Проблема нашої самостійності воєнної – це серйозна проблема на майбутнє. Якщо ми хочемо робити якісь нестандартні речі, ми маємо мати військовий арсенал власний. Власний. Ви ж не думаєте, що люди з ізраїльських спецслужб, якщо це були вони, запитували у своїх колег з ЦРУ, чи МІ-6, чи будь-якої західної розвідки, а можна ми з вами це таке зробимо? А ви нам допоможете з технологіями? Ні. Я думаю, що директор ЦРУ про це дізнався з того ж самого джерела, що ми з вами, з медіа. І подумав, оце операція, так, добре, що я не знав.